Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. В ефірі програма «Акценти». Сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про систему GPS-моніторингу, з допомогою якої можна стежити за автівками, сінним вантажем і навіть за власними чадами. А відповідати на мої запитання буде начальник Центру технічної охорони управління поліції охорони у Тернопільській області Андрій Беринда. Вітаю вас в нашій студії. І для початку розкажіть про цю систему цього GPS-моніторингу. Як вона працює та як її, перш за все, використовують тут у Тернополі? Система GPS-моніторингу працює вже досить давно. Її широко використовують для як спостереження за автомобілями, рухомим транспортом, так само і за в сільському господарстві використовують, за, так як ви вже сказали, за цінним вантажем, за пересуванням його, за відстеженням всяких грузів. Тобто там, де об'єкт рухається, можна встановити GPS-спостереження і спостерігати за даним пересувним об'єктом. Ви принесли цей маленький такий пристрій, який чіпляється, я так розумію, до автівки, чи до будь-чого іншого, чи ставиться туди. І чи саме чітко він показує, де саме знаходиться цей об'єкт, куди він рухається, чи можна потім відстежити його маршрут, можливо? Так, звичайно. В руках можете в мене... показати нашим глядачам, так? Так. Ну. В руках в мене є персональний GPS-трекер. По розмірах він як сірникова коробочка, де є тільки одна кнопка, яка передає сигнал тривоги на пульт. В автомобілях використовуються інакші GPS-трекери, які підключаються до живлення автомобіля, встановлюються в прихованому місці і відстежують місце знаходження самого автомобіля чи в даному випадку персонального трекера в людини або вантажу. Ще є різні варіанти, які сховано можна встановити автомобіль, де не просканируються, не прослідковуються, а передають час від часу інформацію на пульт. В разі угону, крадіжки автомобіля це можна простежити і, ну, як то кажуть, затримати даний автомобіль, знайти його. А чи були такі випадки, коли в Тернополі от саме грабували автівки, можливо, крали автівки, і от цим пристроєм ви відшуковували те чи інше авто? Тобто... Ну, звичайно, що були. Конкретно перерахувати не можу, які, що і як, але, звичайно, GPS-трекер для того і створені, щоб допомогти при якихось подіях відстежити місце знаходження, подивитися пробіг, відстежити, наприклад, рівень палива в автомобілі, пробіг його в автомобілі, що, ну, дисциплінує, наприклад, робітників, які водіїв, які можуть займатися, ну, як то кажуть, підкручувати або там. Ну, GPS показує досить точно. Залежно від кількості супутників, може бути 5-15 метрів, залежно від кількості, ну, рівня сигналу. А тепер я також сказала, і ви вже зазначили, що можна стежити за власними дітьми. За маленькими, походу, трішки більшими і самими старшими. Розкажіть, як це працює з дітьми? Цей додаток, можливо, цей самий трекер і загалом? Так, для можна відстежувати даних GPS-трекером, як дітям давати, тобто трекер, якщо в них немає смартфона. Можна давати літнім людям, які в разі небезпеки або загрози можуть натиснути тривожну кнопку. Інформація передасться на пульт, ну і ясно, що вони будуть розуміти, що вони захищені. І батьки, які видадуть, скажімо так, трекер дитині, вони будуть розуміти, що бачите, де саме дитина знаходиться, і в разі якоїсь небезпеки дитина може натиснути кнопку. Також можна встановити програмне забезпечення на смартфон, де будь-який практично телефон може використовуватись як GPS-трекер. В разі небезпеки дитина може, чи не дитина, чи старший, чи старша людина, може натиснути достатньо одну кнопку передачі тривоги, після чого вийде наряд і для встановлення події, яка там сталася, тобто для допомоги. А як швидко реагує наряд на будь-які надзвичайні ситуації? Тут, наприклад, дитина натисла, через скільки вони з'являться і далі, що вони мають робити безпосередньо по цьому випадку? Всі GPS-трекери, вони передають інформацію на спеціальний сервер. Тобто ми, чергова частина або замовник бачить на карті, відображається, тобто де саме знаходиться трекер з точністю плюс-мінус 5-15 метрів, залежно від приміщення, події, тобто, ну,
Якщо він в будинку, то буде трохи складніше. Якщо він на відкритій місцевості, то наряд виїжджає перед тим, коли замовник бере, тобто підключається до даної послуги, береться інформація в замовника, тобто на яку людину виїжджає наряд, тобто кого він шукає, фотографії, прикмети, вріст, ну, вік, тобто, ну, здебільшого це фотографія. По фотографії шукається, як то кажуть, людина, ну, ми чітко бачимо, де вона є, куди треба допомога. Якщо це зрозуміло, якщо дитина, десь з нею що сталося, то вона буде просити про допомогу і, бачачи працівників поліції, ну, звичайно, що вона до них звернеться в першу чергу. А якщо, наприклад, дитина буде перебувати не в місті, а за межами області, ну, або за межами району, якось так, тобто різні ситуації бувають, чи от спрацює цей трекер, чи надійде сигнал, і, можливо, чи встигнуть все ж таки поліцейські приїхати, наряд встигне, чи приїхати і врятувати, чи допомогти? Обмеження трекерів в регіонах немає, абсолютно. Тобто він працює чи в нашій області, чи в другій області, по всій Україні. Даний трекер буде працювати, без проблем передавати тривогу. В разі якоїсь небезпеки, чи це є Київська область, чи це є Львівська, Тернопільська, наряд поліції вийде на допомогу для, ну, для виявлення, тобто причини самого спрацювання. Я розумію. Ви розповідали, що також встановили цей додаток на телефон своєї дитини. Розкажіть саме, як це відбувалося? Як зреагувала дитина, коли ви сказали їй чи йому, можливо, розказати, хто це хлопчик чи дівчинка, скільки років? Як вона зреагувала, коли знала, що тато буде знати, де вона ходить? Де вона, от, по яких саме місцях, точках і загалом? Ну, як так вже розказувати, що можуть GPS, дане програмне забезпечення, я вже не розказував дитині, бо, в принципі, дитина, кожна дитина має смартфон, телефони, зараз без цього дитині, ну, дитини йдуть в школу, відвідують гуртки, йдуть, повертаються з гуртків десь в вечірній час, приходять додому. Звичайно, що я дитині пояснив, як скористатися даною тривожною кнопкою, тобто достатньо на робочому столі телефона натиснути одну кнопочку в разі небезпеки. І все. В принципі, програмне забезпечення було встановлено, я дитині не розказував, що як. Дитина піде в школу з вересня, тому, як то кажуть, я буду спокійний, що я буду знати, де дитина знаходиться. І дитині, вона не замислюється над тим. Їй більше цікавіше. Цікавить, скажімо так, ну, включити якусь гру, якщо це, ну, маленька, менша дитина, скажімо, дошкільного віку, погратися на тому телефоні і все. А там ж програма, яку встановив батько, і, ну, дитина не звертає практично ту уваги. А якщо це, наприклад, старша дитина, яка може ту програму з телефону так само, як ви її встановили, видалити, чи можна потім за якимись даними того телефона все ж таки відстежити дитину без цієї програми, встановленої там? Взагалі-то програма, якщо вона виключена, вона зберігається в той пройдений шлях, тобто ті координати, які є, зберігаються в спеціальному чорному ящику, тобто який є в телефоні. І в разі, коли є інтернет або програма буде запущена, в даний перелік, в прохід, скажімо, всі координати GPS будуть вигружені на сервер. Тобто ми замовник все рівно побачить, де дитина проходила, де вона ходила. Звичайно, якщо дитина не зацікавлена в тому і всячески, ну, і знає, як і може витерти дану програму, ну, тоді, як то кажуть, питання, ну, вже, як то кажуть, більше до батьків. Тому як батьки пояснили, для чого та програма, все ж таки, ми ж переживаємо за своїх дітей, чи за літніх батьків. Тобто, ну, якщо дитина це розуміє, вона не буде витирати спеціально, наприклад, даний додаток, і буде розуміти, що в разі якоїсь небезпеки, а небезпеки є абсолютно різна. Тобто вона може скористатися даним тривожною кнопкою і буде розуміти, що приїде наряд поліції охорони і допоможе. Чи тестували ви вже особисто цей додаток і загалом, чи правильно показав шлях і розпитувалися, можливо, дитину, де вона, уточняли, де вона була? Ну, додаток встановлений навіть на моєму телефоні. Для прикладу, я можу показати, як на карті виглядає. Та, можете, звичайно, показати, якщо нам буде ви, до нашим глядачам. Скільки часу займає його встановлення? Це потрібно якийсь там час, аби його встановити? Чи це кілька секунд, як скачати так само з плеймаркетою? Як скачати програму, так само і скачується програма ViaTag.
яка є безкоштовно в плеймаркеті, для того, щоб підключитися до пульта спостереження, щоб в разі небезпеки виїжджав наряд поліції охорони, потрібно провести деякі налаштування, щоб його підключити на конкретний сервер. Тривожна кнопка. Можете так обернути його? Можливо, якщо буде видно. Тут є тривожна кнопка у нас, ось тут. І при її натисканні, я так розумію, піде сигнал на... Так, звичайно. Якщо ми натиснемо... Видано? Ні. Зараз. Натиснути. Натисніть, так. Да. Щось не хоче, воно дуже в мене, я вам скажу. Є. Написало, що СОС... Зараз ми з ТВ4 відправили сигнал СОС в поліцію охорони. Я сподіваюся, що все буде добре. І ще мені цікаво, як би цим додатком користувалися літні люди. Так само дається такий маленький оцей GPS-трекер, який ви принесли, чи, можливо, так само з допомогою телефона. З літніми людьми, мені здається, складніше, бо там в них їм важче користуватися телефонами, важче носити такі штуки з собою. Тому як ви виходите з ситуації там? Ситуації різні, але для тих людей, які не маючи телефону, а хотіли б їхні батьки чи там ті люди, які опікуються даними людьми, ви можете поставити, дати даний трекер. Тобто ставиться в сумочку, чи людині вдається, вона його носить з ним і може скористатися даною кнопочкою, якщо немає смартфона. Тобто є два варіанти. Або такий, а якщо є смартфон, можна, звичайно, встановити на смартфон. Ну, для старших людей, літніх людей, скажімо так, які не дуже друзять з технікою, з телефонами, то їм, звичайно, що простіше видавати такі персональні GPS-трекери. А я вас запитувала, чи були випадки з автомобілями, коли були крадіжки чи відслідковували, чи були випадки все ж з дітьми? Бо дуже часто, останнім часом особливо з'являється інформація в мережі інтернет, що загубився там 3-річний хлопчик, 4-річний чи дівчинка. Тобто, чи відслідковували ви вже дітей таким чином, чи зверталися батьки перш за все? Ну, ті замовники, які в нас були підключені, скажімо, на GPS-спостереження, випадків пропажі дітей і десь викрадень, слава Богу, не було. Тобто не було такого. Звичайно, що є багато, пропадають дітей, десь йдуть з дому, не маючи ні телефона, тоді, звичайно, що їх... Якщо б були б телефони, був GPS-трекер, то ми б, звичайно, би його знайшли. Я зрозуміла. А чи, наприклад, доступний він, якщо десь дитина в підвалі, наприклад, лазиш десь по різних там будівництвах, тобто, можливо, десь там хтось провалився, чи сигнал тоді піде, бо там же ж бетонні сваї все ж таки, тобто, чи дотягне, як то кажуть, до поліції охорони? Звичайно, дотягне. Система передає, можна трекер настроїти в такому випадку, що швидке його падіння може також сигналізувати тривогу. Тобто, не нажимаючи тривожної кнопки, дитина, впадучи звідкись, воно щитує дані всяких датчиків, і може також, якщо його правильно настроїти, може також передавати дану тривогу. Якщо це навіть приміщення, дитина десь загубилася або впала десь в підвалі, нажати тривожну кнопку, тобто, ми все рівно будемо бачити місце, де сталася подія. Звичайно, що працівники будуть шукати, встановити, де саме знаходиться той трекер, і звичайно, що знайдуть. А як це відбувається у вас на офісі? Я так розумію, є якась така система, база, екран, де от позначені всі ці GPS-трекери, так? І от конкретно скільки їх зараз у Тернополі, і чи все ж таки це піде далі з цими GPS-трекерами, це така хороша ініціатива, чи ні? Звичайно, якщо людина переживає за, скажімо, за літніх батьків чи за дітей, де знаходиться, як в вечірній час добираються, приходять, звичайно, що вона звернеться до нас, і ми поставимо даний додаток чи дамо трекер, надамо таку можливість. Батьки також через інтернет віддалено можуть спостерігати, де є дитина, там, відслідковувати зони, відмічати геозонами, тобто школа, дитина вийшла з школи, зайшла до школи, це все може сигналізувати на телефон іменно батька чи матері. По кількості замовників, скажу так, це секрет фірми, не скажу. Звичайно, вони є, в їх досить багато людей користуються цим. Ті, хто переживають, потрібно за безпеку своїх рідних.
Дякую вам, а нашим телеглядачам я нагадаю, що в ефірі була програма «Акценти». Ми говорили про систему GPS-моніторингу, а відповідав на мої запитання начальник Центру технічної охорони управління поліції охорони у Тернопільській області Андрій Беридна. Дякую вам і залишайтеся із ТВ4.